Вітаємо вас на черговому випуску програми «Форум». У сьогоднішній програмі ми розкажемо про проект «Друг героя». Представимо інтерв'ю з режисерами та героїнями документального фільму «Невидимий батальйон». Побуваємо на зустрічі з українським кіборгом Миколою Вороніним. Завершимо показ виступу доктора Олега Воловини про Голодомор та продовжимо показ концерту 1918-2018 «Шлях до незалежності». Вашій увазі документальний фільм про проект «Друг героя». «Друг героя» – це проєкт для реабілітації бійців АТО за допомогою собак. Проєкт розпочався 2 роки тому, коли ми зрозуміли, що в психологічній реабілітації бійців є багато проблем і що ресурсів не було достатньо. В нашій програмі є 2 типи собак. Це є терапевтичні собаки і ми маємо службові собаки. Терапевтичні собаки, вони ходять до реабілітаційних центрів, до шпиталях, і вони допомагають бійців в їхньої одужання. Диви, щось відчуває. Диви, ми з тобою на сторонню тему балакали, я ж вже не труп. А це просто слова. А тут люди мають справу з серйозними ліками, з операціями. Давай, каже, яка відповідальність. Вона відчуває стан, знімає напругу, відволікає від всієї тієї симптоматики, яка присутня в організмі, від болі, від усього. Ну, свого роду, як перенароджується, чи що, чи як після бані. Ми маємо різні вправи, які ми використаємо разом з собаками. Це є регулювання, це є перервання. Interruption and regulation, for an example, would be when the veteran is sleeping, he could have nightmares or night terrors, and the dog can, at this moment, because it will be trained, wake the veteran awake and maybe even open or put on the light for the veteran so he doesn't feel lost, so he knows or recognizes where he is. And the dog, after that, can come and just be there for the veteran to touch. Or he can intervene like licking, pawing, nudging the nose. There's many different things that the dog can do, but we will use what the dog does naturally, his strength. So if a dog likes to paw all the time, we will use the paw to do interruption. If a person or a veteran is very, very nervous in a mall or a restaurant, the dog can recognize the anxiety and then will guide the person outside of this mall or the restaurant. Взагалі, коли собаки є присутні, вони знижують стан стрес, вони допомагають бійцям відкриватися не тільки до інших, але й до психологів і до лікарів. І це дуже полегшує роботу лікарів та психологів. І взагалі їхній емоційний стан покращується. Наші службові собаки, це є собаки, які є спеціально треновані для одного ветерана. І ці собаки тренуються 1 рік або більше. І вони працюють виключно з одним ветераном, вони постійно знаходяться біля нього. Я зрозумів, що мені потрібна допомога. Ось. А собака це мені в цьому допомагає. Є за ким
дивитися, з ким гуляти, з ким можна за когось хвилюватись, мабуть так. Концентрувати увагу на собаці, це дозволяє не концентруватись там на своїх жахіттях. Якось так. Ти молодець. Ти гарно працював. В Україні це першобудівний проєкт, що готує таких собак. Це взагалі нова концепція тут. Друг герої – це є український канадський проєкт Ліги українців Канади. Його підтримують українці в Канаді. Вже дуже багато знано про цей проєкт не тільки в Україні, але також і в Канаді. Коли почалася війна в Україні, ми в Канаді знали, що нам потрібно допомогти наші брати та сестри в Україні. І що в нас, ми дуже щасливі, що ми маємо багато ресурсів для наших ветеранів. Ми хотіли поділитися цими ідеями тут в Україні. It's really good too when you're working with anyone, but especially a veteran, you know the environment. The first time we were asked to come over and help start a service dog therapy dog program here, and that was for 21 days. From that we learned an awful lot of cultural things, but the amazing thing is there are an awful lot of veterans. We don't hear about the war in Canada as you see or hear about it here in Ukraine unless you come here. So there's an awful lot of recent veterans that are coming right off of the war that both Mark and myself thought we can come over here and help quite a bit to develop a program. Some of that is, you know, teaching the dog to be still and focus on the person. Some of it is getting the dog to nudge or lick or jump on the person to stop their train of thought so they can get to a better place. Some of it is just being the dog so well trained that they're always with the person and making contact, and that contact makes a connection with the person and the dog. And then the person wants to make connection maybe with their spouse or with a family member or with a friend again, because they've been so isolated. So it's starting that way. Нещодавно режисери та героїні документального фільму «Невидимий батальйон» завітали до студії «Форум ТВ». І Наталка Попович, ведуча радіопрограми «Пісня України», поспілкувалася з ними. Вашій увазі перша частина інтерв'ю. Вітаємо в нашій студії дорогих нам гостей з України, які приїхали з великим туром, прем'єрою документального фільму «Невидимий батальйон». Ваш приїзд організований Canada Ukrainian International Assistance Fund на чолі з Антоніною Кумкою. «Невидимий батальйон» – це документальний фільм про жінок на війні на сході України, створений жінками. Женщины на войне обязательно должны быть, потому что есть женщины, которые под это дело заточены. Если жінка справляется, не можно ей там позволять право працювати пулеметницю, если она пулеметница. Если ты хочешь прав, ты должна уметь за них бороться.
Я хочу. Я смогу. Я докажу, что я могу. Женщина имеет право защищать свою страну. Поки це все ще буде тривати, от що мене цікаво. Ребята умирають. Толком я не можу навіть поплакати. Посттравматичний синдром. Він є просто в цілого народу. Дуже дітей хочемо з чоловіком, воно все тягнеться і тягнеться. Розумієш? І ми вітаємо в нашій студії. Найперше, це Марія Берлинська, ініціатор створення фільму. І, як я знаю, ви підтримуєте розвідку в Україні. Так, точно. Одна з трьох режисерок, Ірина Цілик, яка зробила два епізоди у фільмі. Так. Вітаємо Андріану Сусак, доброволець батальйону «Айдар», позивний «Малиш», штурмовий батальйон, так називається. Так. Вітаємо Юлю Матвієнко, добровольця, снайпера, позивний «Білка». Дівчата, ви такі маленькі, тендітні і такі назви, штурмовий батальйон, снайпер, це просто. Найперше почнемо з Канади. Ви вже в Канаді майже тиждень. Ваші враження? Дуже тепло нас прийняла Канада, і ми не відчуваємо, що ми в Канаді. Ну, якби не картинка за вікном, то ми б думали, що ми десь у батьків вдома в Карпатах. Всі хочуть поговорити про Україну, розказати, як їм то болить, і сказати, що вони допомагають, підтримують і будуть далі допомагати і підтримувати. І насправді оце українське, яке є тут, воно сьогодні дало мені можливість зранку подумати, що я звідси поїду ще більшими силами. Ще більшими силами боротись за українське в Україні. Боротись проти того, проти чого ми зараз боремося. Проти російської агресії, проти несправедливості в нашій країні, проти корупції і так далі. Тому що тут Україна – це як свята земля, батьківщина. І хочеться, щоб, повернувшись в Україну, хочеться якраз її такою зробити, щоб люди могли повертатися і просто відчувати, що все помінялося. Що Україна стала такою, як вони хочуть бачити, в якій країні вони хочуть жити, ростити дітей і далі її розвивати. Юля, ваші враження? Такі ж самі. Я зразу сказала, що ми десь не в Канаді, а в Карпатах у Гуцулів. Враження суперечливі. Ми навіть з Андріанкою декілька днів не могли зрозуміти, що не так. Тобто щось таке в душі, а це була прикрість. Прикрість за те, що дійсно дуже багато людей, на жаль, в Україні, живуть в Україні, живуть на українській землі, але не цінують цього і є запроданцями. А ті люди, які так далеко, які для них Україна – це як батьківська хата. Вона з ними завжди тут, в серці. Вони її дійсно люблять, вони дійсно є українцями. Набагато більше, ніж ті, які гукали чужу армію на нашу землю. Так завжди є, що не може бути, що 100% все населення є от герої і патріоти. Звичайно, є та невелика частина, які є лідери, які йдуть вперед, які віддають своє, а є які як паразити, користуються з того. Ну, таке життя, і що зробиш?
Ваші враження? Мабуть, з того, що було за всі ці дні, був у мене якийсь такий дуже особливий момент. Ми приїхали на Niagara Falls, і для мене це було якесь дуже сильне враження, тому що це, мабуть, найдивовижніше диво природи, яке я от бачила на власні очі. І водночас, в той самий момент, коли ми це побачили, ми почули новини про трагедію в Торонто. Ти тут от дивишся на це якусь таку силу життя, яка перед тобою, ця вода, яка безкінечний цей потік, і все. І ми всі такі от вчотирьох просто з одного боку стояли і відчували оце таке дуже сильне тут і тепер. І знову згадували про те, що все це поруч. Життя і смерть. І, ну, просто хочеться побажати всім нам, всім українцям, взагалі всім людям, щоб життя перемагало. І тут люди отримують максимум в цих показах, як нас зустрічають. Як після кожного показу зала сидить така придавлена від враження фільму, а потім всі потрошки підходять обійматися. І кожен хоче обійнятися, і фото якісь спільні, і все. Тобто дуже тепло родину. На початку червня до Торонто завітав український воїн, захисник Донецького аеропорту, так званий кіборг і снайпер Микола Воронін. Ліга Україно-Канади відділ Торонто зорганізувала зустріч з Миколою Вороніним у приміщенні кредитової спілки «Будучність». Ця частина програми «Форум ТВ» спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». 1 червня у приміщенні кредитової спілки «Будучність» відбулася зустріч між Лігою Українок-Канади відділ Торонто та кіборгом з України Миколою Воронінем, який розповів про те, що насправді відбувається зараз на фронті, та про підлу тактику російського агресора проти України. Знімальна група «Форум ТВ» мала змогу побувати на цій зустрічі. Пане Микола, ми були дуже захоплені вашим виступом, то, що ви нам сказали. Ви нам промовляли до серця, ми є горді на вас. Тому сьогодні мені припала честь привітати вас до найбільшої української кредитової спілки в Канаді, кредитова спілка «Будучність». І ми є горді, що ви є з нами. Вітаємо і почувайтеся вдома. Дякую. За допомогою Галини ми пройшли діагностування тут, медичне діагностування. У мене одна нирка, немає жовчного міхура, і лікар такий перевірив, каже, слухай, з твоїми аналізами кому дві нирки було б хорошо. Бо в тебе надзвичайно прекрасні аналізи, каже. От, не дивлячись на те, що я, в принципі, мав би не нагружати свою нирку і не носити нічого більше 5 кілограм, я носив і 20, і 30, і 40 кілограмів, і спав там, де в тих боях брав участь, не їв, не пив, скільки. І що цікаво, жодного разу не звернувся до медиків по медичну допомогу, якусь хворобу за весь час цієї війни. Давайте відверто, я боявся, що вони спіймають мене, що я їх обманув, що в мене одна нирка. А що вас саме заставило взяти участь, який був там переломний момент? Там купа переломних моментів було насправді. І перше, що я жив там під Горлівкою, і я побачив, як вороги заходили і що вони робили. Тобто вони кричали на кожному куті, що вони прийшли будувати, рятувати російськомовне населення. Ну, я бачив, що вони при цьому роблять. Руйнують, знищують українськомовне. Тобто, ви також російськомовний? Я був тоді російськомовний. Більше того, я до середини війни був російськомовний, бо вважав українську мову неможливою, неважливою. Але тоді я зустрів знайому, теж випускницю Києво-Могилянської академії, вона мені допомагала багато дечому. І ми розговорилися, вона каже, слухай, про українську мову хочу тебе спитати, чому ти часом говориш російською? Я кажу, а яка різниця? Вона каже, повір, різниця є. От якби українською мовою розмовляли всі, починаючи з 91-го року, як тільки ми отримали свою незалежність,
Криму, на Східній Україні. Якби нормально насаджувалася наша національна ідентичність, ти думаєш, що це все було б? І ви знаєте, я варився в тому всьому, я те бачив, і для мене це було настільки очевидно, що ні. Жодної смерті не було б, жодної. Ну як би тоді Путін міг би ставити тих бабусь перед собою, щоб захищати своїх вояків живих щитом, якби вони його самі б затоптали за то? Розумієте? А так він ставив. У мене є знайомий дуже хороший, звуть його Іван. І він виходив з-під Дебальцево, і росіяни розстрілювали всіх. І мирних, і вояків, які звідти тікали з того міста, яке вони обстрілювали з усіх боків. І розстріляли його караван. Він вижив і втік в кущі. В кущах заліг, стікаючи кров'ю. Їхала мирна машина, родина з дітьми. Вони їх розстріляли, всіх. Він підповз до тієї машини, бо чув, що там хтось наче живий. Залишилася живою хазяйка, господарка, мати. І поруч неї дитина, отака дівчинка, теж ледь жива. Ну вона вже помирала, її мати. І вона, каже, в сумочці, з останніх сил, каже. В сумочці гроші, документи, спаси дитину. Українському солдатові. Він витягує ту дитину в кущі, бере ту сумочку і рятує ту дитину. Він лежить в кущах, там вже вороги захопили ту територію, росіяни. І розуміє, що він стікає кров'ю і не може вивезти ту дівчинку звідти. Він здається в полон росіянам. І рятує, щоб рятувати ту дівчинку. Її рятують, його в полон, потім його обміняли. І що ви думаєте, розказали бабусі тої дівчинки? Що то укропи розстріляли ту машину. І що то вони героїчно від укропів її врятували внучку. І ця історія усюди. Це щоразу. Вони прикриваються цією брехнею, живим щитом, розумієте? Вони стріляють, ну, у них системи залпового вогню «Град», ну, знаєте, що це таке, це ракети, їх ціла машина тих ракет. Вони стріляють біля дитячого садочку, стоять, щоб ми не дали їм відповідь, розумієте? Тобто це підла натура така. Тобто населення їм продовжує вірити без... Вірить, бо вони брешуть, ефективно брешуть, а їм, ну, немає якоїсь правди почути. Є такі, які прозрівають, особливо, якщо це їх стосується. Тобто, мого знайомого, інша історія, мого знайомого ці бойовички прийшли на подвір'я і покрали всі машини. Він там намагався добитися правди, бігав там до їхнього президента Захарченко, чи хто він там у них, атаман. Ну, то їм нічого не сказав, так замяли справу. То він перестав вірити в бойовики, скажу вам відверто, бо ті пограбували його родину. І таких історій трапляється все більше, бо вони ведуть себе не дуже культурно, будемо казати, як є. І так все більше і більше людей зневірюються. Але є й такі, більше того, таких багато в Україні. Ба я в Канаді зустрів тих, які вірять в Росію. До мене підійшов канадола, канадієць. І почав розказувати, що то Америка на нас напала, а не Росія. Розумієте? Що це все світовий заговір, що то, ну, якби, євреї гроші спонсорують і на війні заробляють. Я кажу, окей, а що ви за телеканал дивитесь? Russia Today. Я кажу, Але треба розуміти, що брехня у них не застикована ніяк. Вона виглядає тільки гарненькою для канадійців. Бо вони, скажімо, ну, трохи негативно відносяться до американців через історичні такі події, які склалися. І як тільки їм Russia Today пропонує картинку, що то все американці, то вони радісно її сприймають, як бачите. Завершуємо показувати громадську зустріч з доктором Олегом Воловиною про Голодомор з підсумками наукової роботи українських демографів.
Повну версію цієї зустрічі ви зможете знайти на нашій сторінці YouTube. 22 лютого в приміщенні Українського культурного центру в Old Mill доктор Олег Воловина виступив з промовою «До питань вивчення Голодомору», в якій він показав, як українські демографи обчислили втрати геноциду в 32-му по 34-х роках, як майже 4 мільйон надсмертностей. Працюючи з радянськими архівними матеріалами, демографи показали геноцид в цифрах та відкрили подальші напрямки для вивчення Голодомору. Під кінець свого виступу доктор Воловина поділився своїми висновками, а саме, дискусія про число Голодомору не має сенсу, якщо немає узгідненої дефініції Голодомору та втрат Голодомору. Цитування Соснового як автора цифри 7 мільйонів втрат Голодомору є неправильне, як він це недвозначно заявив. Ця цифра базована на дезінформації. Обчислення втрат Голодомору є демографічна проблема. Твердження фахівців інших дисциплін, що вони краще розуміються, є нелогічне. Всі спроби оправдати цю цифру виявилися демографічно та логічно неправильними. Стратегія перша рішити, яка має бути кількість втрат, а потім старатися її оправдати, не є науково оправдана. Маємо науково доведені результати, що Голодомор був однією з найбільших трагедій в 20 столітті і нема потреби перебільшувати число втрат. Старання, щоб світ зрозумів Голодомор та визнав його як геноцид, мають базуватися на дослідах, згідно з загальними прийнятими правилами науки. Що маємо удокументовані висновки дослідів, що масштаб Голодомору – один з найбільших трагедій людства 20-го століття. Це можемо легко доказати, ми бачили деякі висліди. Нема потреби перебільшувати, бо воно з одного боку це не можна оправдати науково, а з другого боку, воно нам жодної користі не приносить. Я ще хочу закінчити слідче. Як я почав працю в Інституті демографії тому 4 роки, я побачив, де немає колосальну інформацію, статистики і праці наших науковців, демографів з 30-х років, 20-х років, людей, фахівців, які розуміються на тій справі. Я пішов до бюра Фулбрайта і кажу, слухайте, ту тему, що я вибрав, вона не є важлива. Тут є важливіша тема. І вони погодилися, що я змінив тему моїх дослідів на Голодомор. Я тоді сів з моїми колегами в Києві та панове. Я буду з вами працювати під одною умовою. Все, що ми будемо продукувати, перше продукується в західних наукових журналах в англійській мові, а щойно після цього в українській мові, в Україні. Чому? По-перше, кілька науковців в Америці, в Канаді, в Німеччині, у Франції, Італії читає по-українськи. По-друге, українські журнали, ми знаємо, рівень контролю якості наукової праці не рівняється контролю наукових журналів на Заході. І є вимога, якщо ви подаєте статтю до журналу в Америці, в Канаді, в Європі, ви гарантуєте, що це оригінальний продукт, який ніхто не публікований. Якщо ви це публікуєте в Україні, автоматично замикаєте двері публікації того висліду на Заході. А по-третє, як це виходить в журналі, що має признану рівень, та стаття була оцінена фахівцями анонімно, і вони визнали, що ця праця є зроблена на науковому рівні, щойно тоді вона є друкована, це читають науковці і потім вживають в своїх працях і цитують. І це йде по цілому науковому світі.
Україна стремить до Європи. І українська наука також має стремити до Європи. Бо якщо ми цього не доб'ємося, нас не тут поважають. Дякую за увагу. Дивіться повний виступ доктора Олега Воловини на нашому каналі на YouTube. Продовжуємо показ спільного концерту хору «Веснівка», капелі бандуристів Канади та чоловічого камерного хору під назвою 1918-2018 «Шлях до незалежності». Вашій увазі пісня «Ой, за гори кам'яної» обробка Леонтовича, диригент Павло Фондера. Познайомимо вас з подіями, запланованими у нашій громаді. Громадські оголошення, спонсоровані фірмою Atomic Fuel – Heating and Cooling. З ініціативи Ліги українців Канади і Ліги українок Канади
створено колектив «Приятелі Збройних сил України» з метою надання гуманітарної допомоги військовослужбовцям України. Приєднайтесь до колективу. Складіть пожертву на рахунок FUDF Fund номер 68139 в кредитовій спілці «Будучність» або чек до канцелярії Краєвої управи Ліги українців Канади на 9 Plastics Avenue, Торонто. Друг героя – це реабілітаційний проект Ліги українців Канади з метою зцілити невидимі рани, залишені війною українських вояків, ветеранів та цивільного населення, застосовуючи силу зв'язку між людиною і собакою. Допоможіть нам розвиватись. Зробіть пожертву. Шановна українська громада, Конгрес українців Канади і відділ Торонто повідомляє, що ми розпочали будівництво меморіалу Голодомору. Вартість проекту – 1 мільйон 500 тисяч доларів. На сьогоднішній день зібрано 1 мільйон 80 тисяч. Для успішного завершення проекту нам треба ще зібрати 420 тисяч доларів. Ми розраховуємо на підтримку всієї української громади. Закликаємо жертвувати вас, виписуючи чеки на Toronto Ukrainian Foundation з позначкою Голодомор Меморіал. Ми твердо віримо, що з вашою допомогою ми успішно завершимо будівництво 21 жовтня 2018 року. Благодійний проєкт «Ангели-хоронителі України» підтримує всесторонню реабілітацію поранених українських вояків. Скласти пожертву можна на рахунок 69026 в кредитовій спілці «Будучність» або надіславши чек на адресу Ліги Українок Канади на вулиці Пластикс. Слухайте радіопрограму «Пісня України» – «Song of Ukraine» з понеділка до п'ятниці, 7:30 година вечора, на хвилі 13:20 AM або у прямому ефірі на сайті cjmr1320.ca. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на відкриття арт-проєкту «Зіновія під Перегори» «Відірватись від землі» 28 червня в 7 вечором в галерії «Кумф» 145 Evans Avenue. Наталія Кулинич-Колач виконуватиме львівський джаз. Виставка триватиме до 30 червня. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на презентацію книги Галини Новоженець «Образотворче мистецтво української діаспори в 1940-1970-х роках» 29 червня в 7 годині вечора в галереї «Кумф» 145 Evans Avenue. Канадська капела бандуристів, молодіжна капела «Золоті струни» імені Віри Зелінської та Торонська школа бандури влаштовують табір бандури «Літня зустріч» від 19 до 26 серпня на оселі Уносокіл. Зголошення приймають до 1 липня. Суспільна служба українців Канади відділ Торонто повідомляє, що наступна зустріч української юридичної клініки з безоплатною правовою допомогою відбудеться 3 липня в 7 годині вечора в домівці служби. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на відкриття виставки «Життя і творчість» Ірини Романи Носик 6 липня в 7 вечором в галереї «Кумф» 145 Evans Avenue. Виставка триватиме до 8 липня. Українське національне об'єднання відділ Торонто запрошує на свято Івана Купала 7 липня від 8 години ранку до 11:59 ночі на оселі «Сокіл» у Хакстон. Другий фінальний шоу-конкурс «Міс Українська Канада» з гостинними виступами Злати Огневець, Олександра Лозовського та гурту «Ключ», показом моди дизайнера Роксолани Богуцької, колекції вечірньої моди Катерини Лукашик, народної ноші із колекції Юстини Стефанчук та багато іншого 15 липня в 5-й пополудні у Living Arts Center. В Отаві проходитиме 15-й щорічний денний табір для дітей віком від 6 до 12 років – «Покрова кемп» від 16 до 20 липня від 8:30 ранку до 4:30 пополудні в залі Православного собору на 1000 Byron Avenue. Український фестиваль столиці Канади з багатогранною програмою і експонатами проходитиме в Отаві від 20 до 22 липня
на площі Собору Святого Івана Хрестителя біля пам'ятника Тарасові Шевченкові. На завершення нашої програми підбір відеоматеріалів з інтернету про чемпіонат світу з футболу в Росії. Форму. Пойдите в магазин вот у нас и купите там любую форму.